України Микола Литвин презентував книгу про гібридну війну. Автор на основі особистого досвіду і сучасних наукових досліджень дає власне визначення гібридної війни, шукає причини, які призвели до Майдану і втрати території, а також пропонує свою відповідь на запитання. Чому Україна стала об'єктом агресії з боку РФ? Чому Україна стала об'єктом агресії з боку РФ? Саме про це розкажемо далі. Микола Литвин сьогодні презентував свою нову книгу «Гібридна війна 2014 року. Війна нового типу». Генерал є автором понад 30 наукових праць і статей. З-під його пера вийшли друком «Тузла», «Уроки і висновки», «Інтегроване управління кордонами» і «Лінія розмежування», продовження якої стала сьогоднішня книга. Це неупереджений аналіз наших перемог і поразок у війні на сході України, починаючи з 2014 року. Литвин пропонує свою відповідь на питання, чому Україна стала об'єктом агресії з боку Російської Федерації. Публікуючи свої статті у Фейсбуку з питань воєнної політики, воєнного будівництва, внутрішньої безпеки, в якийсь момент я зрозумів, що необхідно систематизувати ці знання. Я мав на меті показати суспільству правду, часом гірку, але все-таки героїчно про перебіг подій, які відбулися в 2014 році. А невикривлений інформаційний продукт, яким 5 років після Майдану годували українців група людей, яка прийшла до влади, експлуатуючи лозунги і ідеї Майдану. У книзі досліджено стадії розвитку українсько-російських міждержавних відносин з моменту розпаду СРСР до початку агресії, а також приклади сучасної неоімперської політики Російської Федерації. Тузлинський конфлікт, російсько-грузинську війну, створення на територіях пострадянських республік квазідержавних утворень і зон напруги. Характерними ознаками інформаційно-гібридного продукту Литви називає створення інформаційних бомб, фейків, поливання брудом офіцерського корпусу, керівників сектору безпеки і оборони. Сучасна гібридна війна диктує свої правила. Це випробування на міцність не тільки техніки, не тільки служби держави, а в першу чергу випробування людей, їх якостей і їх моральності. Мета роботи – виробити ефективний механізм збереження нашої держави. Литвин також дає своє визначення гібридної війни, характеристику внутрішніх причин, які призвели до Майдану, і втрати територій. Він розглядає українсько-російське протистояння як нове і унікальне явище глобального світу, зокрема, крізь призму науки та практики бойових дій на Сході. Я вважаю, що ця книга заслуговує того, щоб стати подією серед наукових розвідок, адже вона досліджує достатньо нове явище в нашому суспільстві і в нашому житті, тобто гібридну війну. Я вважаю, що характерною особливістю книги Миколи Михайловича є те, що він не виводить на перший план споконвічне питання, хто винен. От так він аналізує події, причини, наслідки. Стверджує, це дозволяє краще розуміти суть гібридної війни, її передумовою, перебіг, причини і наслідки. Автор аналізує схожі з українськими сценаріями воєнні театри на Кавказі, в Таджикистані, Придністров'ї. Литвин пропонує три рішення, аби нарешті подолати війну. Перше – примирення і об'єднання українського народу. Друге – створення умов для вільного і ліберального розвитку економіки. Третє – розбудова української армії і інших силових структур. Він зробив черговий такий життєвий подвиг, написав ту книгу, яка дійсно потрібна. Ця книга являється науковим надбанням нашої держави. Експерти запевняють, книга повинна мати подальшу реалізацію як в навчальних закладах, так і для фахівців, які займаються питаннями безпеки. Катерина Жилкова, Олександр Хан. Новини «Правда тут».